Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию специальный выпуск, и он посвящен всем нашим делам с 22 по 26 февраля 2024 года. Все расчеты делаем по киевскому времени. Как всегда, начинаем с агрогороскопа. Первые 2 дня нашего специального выпуска посвящены 22 и 23 февраля, когда Луна будет находиться в знаке Лев. 22 с 14:30 начинается сожженный путь полнолуния. И он продолжается 23-го, 24-го само полнолуние. Но смотрим 22-го, 23-го. 22-го еще до 14 часов можно посеять семена зерновых сидератов, немного посадить лука на зелень и можно выращивать микрозелень для салатов. 23-го уже ничего не делаем. Рассаду 22 и 23 не беспокоим. Для цветов и комнатных растений актуальна защита от вредителей и от болезней. Поливы не проводим, подкормки тоже не проводим. В саду уборка сада, если хорошая погода. Ну и напоминаю, защита от грызунов. Очень это актуально. Зеленые операции не проводим, но в теплых странах можно собирать урожай, делать заготовки можно в разных странах и разные заготовки. Квашение капусты не планируем. Настойки и сбор лекарственных трав – это теплые страны, это очень хорошо. Особенно уделите внимание тем травам, которые лечат сердечно-сосудистую систему, потому что лев отвечает за сердце и за сердечно-сосудистую систему. Рыбалку не планируем на 22-23. Комнатные овощи, для них актуальна тоже защита от вредителей и болезней. Что касается инкубации, 22-го еще не закладываем яйца никакой птицы, а вот будьте внимательны, с 23-го начинается хороший период для закладки на инкубацию, то есть под гусыню или индюшку, или же в инкубатор яиц гусей и индюков. Хороший период начинается 23-го. Давайте дальше будем идти и будем рассматривать важные дела 24-25. 24-го полнолуния, 25-го сожженный путь полнолуния. Никаких посевов и никаких рассад здесь, ничего не беспокоим. Кстати, это знак Девы. Цветы можно после 4 часов утра 24-го уже поливать. И комнатные растения тоже поливать. Это Дева. И 25-го поливаем растения круглосуточно. Поливы 24-го для всех растений после 4 часов утра и 25-го все сутки. Подкормки во время полнолуния и сожженного пути полнолуния не используем, поэтому мы пишем «нет». В саду можно убирать сад при возможности, при хорошей погоде и при потребности. Зеленые операции не планируем на это время, не планируем сбор урожая, не делаем никаких заготовок, не квасим капусту, не готовим настойки, не собираем лекарственные травы. Рыбалку можно запланировать на 24 и 25. Комнатные овощи, поливы после 4 утра 24 и 25 тоже поливы актуальны все 24 часа. Инкубация 24 и 25 закладываем на инкубацию яйца гусей и индюков. Остается один день, где у нас 26-го Луна должна перейти будет из знака Девы в знак Весы в 16:31. Практически энергии почти весь день будут неблагоприятные, потому что у нас Луна, сожженный путь полнолуния до 14:30, а потом Луна без курса с 9:37 утра до 16:30. Что же у нас остается? А у нас остается после 17 часов продуктивное время в Весах. А в Весах можно успеть посеять еще семена баклажанов. Пожалуйста, только баклажаны. Весы не любят ни помидоры, ни перец. Вот из корнеплодных можно посеять немного моркови, свеклы в теплицах, в теплых странах и картофель. И все. И, кстати, с рассадой тоже работаем только после 17 часов. Но помните, что заранее должна быть увлажнена земля. Ни в коем случае не поливаем. Ну, а теперь рассмотрим, что же у нас будет с цветами.
То есть это и комнатные цветы, и рассада цветочная. У многих колосится рассада на окнах, разные цветочки. Что мы делаем? Если есть необходимость, то после 17 часов 26 мы можем проводить пикировку, перевалку, пересадку, посадку рассады. Ну и поливы 26 только до 10 утра. Следующий знак у нас стихия воздуха, поэтому до 10 нужно полить. И комнатные растения, здесь актуальны тоже поливы только до 10. Поливы до 10 для всех растений и теплые страны, напоминаю, то же самое, подкормки пока не проводим. Далее, в саду только можно в теплых странах проводить зеленые операции после 17 часов. И зеленые операции, но в данном случае у нас сад только, а в таких садах, где у нас зима, не беспокоим пока растения, но уже скоро будет такая возможность. Зеленые операции после 17 на любых растениях, на рассаде, заранее готовьте, обрезайте в знаке после 17 часов, знак весы. Не собираем еще урожай в этот день, 26-го, не делаем заготовки, не квасим капусту, не готовим настойки, не собираем лекарственные травы. Рыбалку можно организовать первой половиной дня. Далее комнатные овощи, поливы нужно провести до 10 утра, зеленые операции уже после 17 часов уже в весах. И, пожалуйста, завершайте инкубацию яиц гусей и индюков. Это завершающий день 26-го для этих птиц, домашних птиц. Луна для дома, для здоровья. Такая следующая у нас рубрика. И мы сейчас разберемся, что мы можем сделать с 22 по 26 февраля 2024 года. Многие ждут, что же мы можем сделать, открыть проект. Пожалуйста, никаких уже открытий проектов, новых дел. Постарайтесь посмотреть наше предыдущее видео, которое было до 21 включительно. Там есть хорошие периоды, используйте их. Вот с 22 по 26 сложнейший период. Сожженный путь полнолуния 22-23. Далее само полнолуние 24. И снова же сожженный путь полнолуния 25 и 26 у нас неблагоприятный день и сожженный путь полнолуния до 14:30. Затем луна без курса. Практически энергии очень такие сильные, насыщенные, напряженные. Мне это напоминает просто из своего опыта. Вот загорается, летит звезда в ночном небе. Вот она летит и сгорает, и очень быстро. Вот это, если начинать какие-то дела в этот период, это то же самое. Загорелась и сгорела, и не осталось никакого следа. И покупки в это время, такие серьезные, ответственные, лучше не проводить. Только то, что необходимо в какие-то определенные периоды вам для питания, для того, чтобы обслуживать себя и дом. Вот это то, что касается наших дел и покупок. По-моему, я объяснила. Кстати, там и напряжения очень сильные есть, планетные. Все просто в этот период очень сложно. Плюс еще и могут быть магнитные бури, потому что они были вот на прошлой неделе и будут продолжаться. Будьте внимательны к своему здоровью. Полнолуние – это очень сложный период для каждого человека. Что ж, идем в дом 22-23. Лев. Это всегда пожары, будьте внимательны. Что касается стрижки волос, стрижки ногтей, постарайтесь с 22 до 14 часов дня завершить стрижку и волос, и ногтей. Это у нас очень короткий период, часть периода на это время, которое мы рассматриваем в спецвыпуске. 23-го уже ничего не стрижем. Не красим волосы во льве, это знак огня, сгорит все. Тем более полнолуние очень долго потом будет будут восстанавливаться волосы. Но мыть волосы можно. Сауну не планируем. Уход за кожей тоже нет. Очистка кожи нет. Очищение организма нет. Рукоделие только без особого рвения и напряжения. Прекрасные работы, но тихо и спокойно. Для теста лучше немного больше добавить жидкости. Не планируем стирку и уборку во льве. Тем более это сожженный путь полнолуния. Ремонт тоже не планируем. Очень сложный период для человеческого организма. Берегите себя.
Проветривание вещей при хорошей погоде можно проводить 22 и 23. Ну а теперь мы с вами рассмотрим 2 дня, которые у нас практически все одинаково, 24 и 25, что мы здесь видим. С печкой здесь могут быть проблемы, может возвращаться дым в дом. Нельзя стричь волосы, нельзя стричь ногти, не красим волосы, моем волосы только. Сауну не планируем. Уход за кожей, вот маски начинают работать 24 и 25. Очистка кожи не планируем, очищение организма тоже не планируем. Рукоделие хорошо в Деве. Тесто здесь норма по рецепту. Вот стирку и уборку можно запланировать в Деве, будет нормально все. Ремонтные работы и проветривание вещей не планируем, это Дева. И тем более, что это полнолуние. Остается один день, 26 февраля. Здесь у нас разделение уже энергий. Будет сначала Дева, а уже вечером Весы. Поэтому может быть дым, если будете зажигать дрова в печке или в камине. Вот что касается стрижки волос, стрижки ногтей. Только после 16:30 вот наконец-то наступает благоприятное время для стрижки волос и ногтей. Поэтому можно уже на понедельник после 16:30 планировать вот эти мероприятия. Покраска волос нет, не планируем. Мыть волосы можно, даже нужно. Сауну не планируем. Уход за кожей, маски завершайте принимать и для кожи использовать до 16 часов дня. Очистка кожи. Те, кто ожидает уже цикла, для того, чтобы очисткой кожи заниматься, утром 26-го начинается цикл. Пожалуйста, успехов вам. Очищение организма не планируем. Рукоделием можно еще заниматься. Тесто здесь норма по рецепту. Можно стирать и убирать. И ремонт и проветривание вещей это не планируем. Это здесь еще будут работать энергии Девы. И в Деве эти работы будут некачественными. Придется переделывать. И о здоровье. Очень важная информация. 22 и 23 февраля Луна будет находиться в знаке Лев. Очень сложный период. Сожженный путь полнолуния. Подготовка к самому полнолунию. И Лев еще ко всему. В это время уязвимы сердце, аорта, артериальная система кровообращения, грудная клетка, ребра, позвоночник. Вся сердечно-сосудистая система. При нахождении Луны в знаке Лев нельзя проводить кардиологические операции. Кроме этого, что это вот Лев у нас и еще ко всему еще сожженный путь полнолуния. Лучше отказаться, перенести плановые операции позже. Только экстремальные ситуации. Только что-то очень неординарное, тогда можно идти на операции. В этот период, будьте внимательны, обостряются сердечно-сосудистые заболевания, болезни сердца и суставов, возможны приступы аритмии, стена, брадикардии, тромбоэмболии в мышцах, инфаркты. Но можно в этот период посещать офтальмолога, лечить инсульты и тромбоэмболии, гипертонии и мигрени. Только лечить. 24, 25 и 26 будут работать энергии Девы, а в это время уязвимы тонкий кишечник, двенадцатиперстная кишка, поджелудочная железа, толстый кишечник, слепая кишка, аппендикс, пупок, область живота, жировые отложения в области живота и брыжейка. При Луне в знаке Дева нельзя проводить операции на брюшной полости, в области солнечного сплетения, на органах, связанных с обменом веществ, на привратнике желудка, на селезенке, на желчном пузыре и всей вегетативной нервной системе. И это еще и ко всему полнолуние и сожженный путь полнолуния, 24-го полнолуния. Поэтому лучше вообще отказаться от каких-либо операций, только экстремальной ситуации. Но что можно сделать? А можно использовать эти дни для медицинской диагностики, сдавать анализы, проверять свои органы и системы. 26 февраля, кроме энергии Девы, еще будут работать уже вторая половина дня энергии знака Весы. В это время возможны вот такие проблемы.
Уязвимы в весах почки, мочевой пузырь, мочеиспускательный канал, мочеточники, надпочечники, женские половые органы, мочеполовая, выделительная, нервная система и система желез. 26-го это время будет половина дня в знаке весов, поэтому не планируйте также, кроме операций, которые мы не запланировали в Деве, нельзя в это время также планировать урологические операции. Берегите, пожалуйста, себя, не простуживайтесь, берегите ноги и область таза, держите их в тепле. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний спецвыпуск. Желаем вам успехов во всех ваших задуманных делах. Это простые, обыкновенные дела. Пусть эти дела приносят вам радость. В каждом событии пусть будет для вас какая-то хорошая, радостная нотка и позитив. Успехов вам! Еще раз здоровья всем, тепла и уюта в ваших домах. И до новых встреч на нашем канале в нових відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, присвячений всім справам з 22 по 26 лютого 2024 року. Час київський. В першу чергу розглянемо агрогороскоп. Але спочатку давайте розглянемо, що ж тут у нас за енергії. З 14 години 30 хвилин 22 лютого починається спалений шлях місяця і буде продовжуватися до повні і після повні. Повні у нас 24-го. Тому, будь ласка, 22 до 14 години дня, зранку і до 14 можна посіяти зернові сидирати, якщо необхідно є, трошечки посадити цибулю на зелень і мікрозелень. 23-го вже нічого не робимо. Розсаду не турбуємо 22 та 23-го. Квіти та кімнатні рослини потребують захисту від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення в знаці Лев не проводимо. Сад – прибирання в садочку та захист від гризунів. Зелені операції не плануємо 22-23, але можна збирати врожай в теплих країнах і робити заготівлі в будь-яких країнах. Квашення капусти не плануємо, але можна робити настоянки та збирати лікарські рослини в теплих країнах. І це стосується саме рослин, які допомагають нам зробити важливу справу з нашим серцем та серцево-судинною системою. Ось це дуже добрий час саме для цих лікарських рослин. Риболовлю не плануємо, кімнатні овочі потребують захист від шкідників та хвороб. Інкубація 22-го ще нічого не робимо, але готуємося до 23-го, коли можна буде яйця гусей та індиків або під індичку покласти яйця на те, щоб вони вже готувалися до виходу, нові пташки. І можна в інкубатор вже також покласти яйця, запустити і теж мати гарний результат. Отож, починаємо інкубацію гусей і індиків 23 лютого. Наступні 2 дні, це дні, коли місяць буде в знаці Діва, 24-го це в нас повня, 25-го спалений шлях місяця теж в Діві. Ніяких посівів, посадок не плануємо, розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуально 24-го після 4 години ранку поливи, 25-го поливи всі 24 години. До речі, поливи для всіх рослин після 4 години ранку 24-го, а вже 25-го вся доба. Підживлення не плануємо в цей час, коли повня та спалений шлях місяця, не турбуємо рослини ніякими добривами. В саду продовжується час, коли треба захищати рослини від гризунів. І якщо є необхідність, прибирайте садочок. Зелені операції 24-25 не плануємо збір врожаю в ці дні і заготівлі. Квашення капусти теж не плануємо і не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. А от риболовлю можна запланувати на ці 2 дні. Кімнатні овочі, поливи 24-го після 4 години ранку і до кінця доби, і 25-го вся доба. Інкубація. Продовжуємо інкубацію гусей та індиків. Яйця гусей та індиків.
Йдемо далі, 26-го, це буде час, коли місяць буде частково в знаці Діва, в основному це майже весь день. Ну а ввечері вже Терези почнуть працювати. Причому 26-го спалений шлях місяця до 14 години 30 хвилин, а місяць без курсу починається о 9:37 і до 16:30. Тому можна після 17 години вже вечора посіви зробити такі, баклажани сіятись, насіння баклажанів. Будь ласка, перець і помідори в Терезах не сійте, поганий дуже час. Але можна посіяти насіння моркви, буряку, картоплі, ранніх сортів посадити. І це можна зробити в теплих країнах. Це у нас для теплих регіонів також і для теплиць. Це можна це зробити. Далі, розсада. Тільки після 17 години вечора можемо працювати з розсадою. Це пікірування, перевалка, посадка, пересадка в завчасно зволожений ґрунт. Тому що це вже в нас Терези. Далі, квіти, які у нас в кімнаті. Це у нас дуже багато розсади на вікнах і на підвіконня, і на столах. Будь-де, будь ласка, можна якраз після 17 години вечора в зволожений ґрунт робити пікірування, пересадку, перевалку розсади після 17 вечора. А 26 до 10 години треба полити всі рослини. Наступний знак у нас Терези, це знак стихії повітря. Рослини в цей час дихають, не можна поливати. Кімнатні рослини ми розібралися, а от так, ми розібралися з квітами кімнатними зараз. І кімнатні рослини, що ми можемо тут зробити 26-го? Тільки полити до 10 години ранку. І все. Поливи для будь-яких рослин 26 до 10 ранку. Підживлення ні в якому випадку не проводимо. Це дуже важкий період. Рослини не сприймають, а навіть це буде для здоров'я рослин погано. Зелені операції можна проводити в теплих країнах після 17 години вечора. А так десь хтось сніг буде збирати, хтось прибирати. Відпочинок, будь ласка, організовуйте. Також це необхідно. В саду нічого не робимо там, де не можна це робити. Зелені операції починаємо проводити після 17 години 26 на всіх рослинах. Не збираємо врожай, не плануємо заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А ось риболовлю можна ще вранці організувати і до обідньої перерви. Далі у нас кімнатні овочі, будь ласка, поливи до 10 ранку, а зелені операції тільки після 17 години вечора. І завершається у нас інкубація яєць, гусей та індиків саме 26-го вже завершуємо всі ці роботи. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» знову ж таки на цей період з 22 по 26 лютого 2024 року. Зразу хочу попередити, будь ласка, не плануйте ніяких нових справ, нових проєктів. Подивіться, з 14:30 у нас спалений шлях місяця, Лев, 22-го, 23-го спалений шлях місяця, місяць без курсу, з 6 години 19 хвилин ранку до кінця доби. Далі у нас 24-го повня, 25-го спалений шлях місяця, 26-го у нас складний період, також спалений шлях місяця до 14:30, місяць без курсу з 9 години ранку 37 хвилин до 16:30. Дуже складний період, дуже напружений. Є і аспекти планет напружені. Чому? Чому ось не треба проводити ніяких нових проєктів, не розпочинайте нові проєкти, нові справи, не купуйте дорогі речі. А тому що цей час, просто пояснюю з прикладу, ось приклад такий цікавий, дивитеся на небо і бачите, що зірка летить і згорає. Ось якщо розпочинати справи саме в такий період, та ж сама буде ситуація з цією справою. Просто, як зірка загорілася, летить і згорає дуже швидко. Тому ніякого немає сенсу розпочинати справи у цей період і купувати дорогі речі. А те, що необхідно в побуті, от на один день, на два, це можна купувати і завжди це можна робити.
Майже завжди. Що ж, давайте підемо в будинок, подивимося, що ми тут повинні знати. 22-23 лев. Місяць у Льві – це завжди у Леві пожежі. Будьте уважні, не тільки від вогню. Будьте уважні, що стосується стрижки волосся, стрижки нігтей. 22 до 14 години дня можна запланувати і провести стрижку. А 23-го вже ні. Це вже дуже складний час. До речі, і після 14 години 22-го також уже ні. Спалений шлях місяця. Фарбувати волосся не можна в Леві 22-23, але мити волосся можна. Сауну на цей час не плануємо. Догляд за шкірою також не плануємо. Очищення шкіри і очищення організму не плануємо на 22-23 лютого. Але рукоділлям можна займатися в Леві, гарні роботи виходять. Для тіста актуально трохи більше рідини. Не плануємо на 22-23 прання, прибирання та ремонтні роботи, але провітрювання речей при гарній погоді можна зробити. Наступні 2 дні – це у нас вже місяць в Діві, це сама повня. І що може бути тут? В Діві це знак стихії землі, буває часто дим. Будьте уважні з дровами і з вашими грубами та камінами. Не можна в ці дні планувати стрижку волосся, і проводити не можна, і стрижку нігтей, не можна фарбувати волосся 24-25, але мити волосся можна. Сауну не плануємо, догляд за шкірою, якраз маски працюють добре, навіть не дивлячись на те, що перехід з фази і повня. Головне – знак, і дуже добрий знак. Очищення шкіри не плануємо на 24 на 25, так як і очищення організму – ні. А в рукоділлі тут можуть бути навіть цікаві проєкти. Для тіста це норма по рецепту, знак Діви. Прання прибирання можна запланувати, тут якість буде добра. Ремонтні роботи не плануємо та провітрювання речей також не плануємо при будь-якій погоді. Будь ласка, повня, бережіть себе. Бережіть своїх рідних і себе, своє здоров'я. Йдемо далі, у нас ще є один день, 26 лютого. Перехід місяця знаку Діви в Терези, 16:31. Але може бути дим в цей день, тому що все-таки Діва тут більше керує своїми енергіями 26-го. Але стрижка волосся, стрижка нігтей уже після 16 години 30 хвилин можна запланувати і провести. Це понеділок. Зараз дуже багато є приватних таких майстерень, перукарень. Можна запланувати і ці роботи зробити. Мити волосся, фарбувати волосся не можна, а мити волосся можна. Сауну не плануємо, догляд за шкірою, так, ще працюють маски. Що стосується початку циклу очищення шкіри, 26-го вранці починаємо цей цикл. Очищення організму – ні. Рукоділля – гарний час. Тісто – тут норма по рецепту. Можна запланувати і провести прання та прибирання. Ремонтні роботи та провітрювання речей не проводимо в цей час, не плануємо і не проводимо. Наступна рубрика про здоров'я, складний період для здоров'я, але ми повинні ще й знати деякі особливості. 22 та 23 місяць знаходиться в знаці Лев, спалений шлях місяця. В знаці Лев вразливі такі органи – серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, хребет, ребра і вся серцева судинна система. В дні Лева не можна проводити кардіологічні операції. Що стосується кардіологічних планових операцій, то не плануйте ніколи їх на спалений шлях місяця і на повню. Тому, окрім кардіологічних операцій, краще, якщо це не екстрене щось, краще перенести на інший період. В цей час 22 та 23 можуть загострюватися серцево-судинні захворювання, можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. Але в цей час можна відвідувати офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. Лікувати це все можна. І особливо, якщо є можливість, лікувати природними різними травами. Головне, щоб поменше було хімії.
Йдемо далі. А далі у нас дуже цікавий період 24-25 і 26 будуть працювати енергії знаку Діви. А в Діві вразливі тонкий кишечник, 12-пала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. І не можна в цей час проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. Як бачите, це ще й повня, взагалі краще в цей час, якщо немає екстремальної ситуації, просто відказатися від операцій і перенести їх на інший час. Хочу нагадати, що в Діві можна проводити різну медичну діагностику, дуже гарні результати, і можна здавати аналізи, і все, що треба вивчати у своєму тілі, ну і отримати гарний справжній результат. Але це ще не все. У нас 26-го також будуть працювати енергії Терез. Тому, будь ласка, зверніть увагу ще й на цю інформацію, тому що будуть працювати дві енергії. В Терезах 26-го можуть бути вразливі такі органи: нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система і система залоз. Тому не можна 26-го також планувати урологічні операції. Тримайте в цей час в теплі ноги, область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Ось такі у нас справи важливі в цей період. Це спалений шлях місяця, тому не видаляємо зуби. Якби це було і був інший час в Терезах, то ми могли би попрацювати із головою, але в цей час, після 16:31, ніхто цим вже не буде займатися, та і ще час не підходить для цих робіт. Ми вже будемо планувати це в наступному спеціальному випуску. А зараз ми з вами завершуємо це відео. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі.